5-11 класи наших шкіл продовжують навчатися дистанційно. 1-4 цього тижня, з понеділка, 343 класи вийшли на дистанційне навчання, з них всього 56 через захворювання, всі інші вийшли на дистанційку за заявами батьків. Повністю на дистанційній освіті в нас знаходиться 13, 24, 30, 18, 20, 60, 57 та 39 школи. Школа номер 5 відновила навчання в очному режимі. Більшість закладів закрила початкову школу на дистанційне навчання саме за бажанням батьків та педагогічних працівників. Кількість таких класів в нас зростає, і ми дійсно продовжуємо пропонувати батькам обрати зараз на цей період дистанційну форму навчання, особливо там, де є можливість організувати навчання вдома, і є хтось дорослий, хто може залишитись дитиною вдома. Що стосується дитячих садочків, в нас закрита сьогодні 51 групу, це 5% від загальної кількості груп в садочках. Повністю закритий в нас один дитячий садочок, номер 1. Два садки, 75 та 154, які були закриті минулого тижня, відновили свою... Єлена Валерівна, у кого-то... Єлена Валерівна, у кого-то телефон работает рядом с микрофоном, идет фон такой. Идет вызов у кого-то. Посмотрите, у вас не рядом телефон, не работает он? Потому что... Сейчас, секунду. Продолжите, будь ласка. Так, будь ласка, на сьогодні в нас хворіє майже 180 педагогічних працівників, з них на COVID 130, 55 на гострі респіраторні інші захворювання. Сьогодні дуже актуальним для нас є питання дітей до перших класів. Розпочато з 1 квітня прийом документів від батьків, майбутніх першокласників. Я хочу тут сказати, що ми організували процес максимально можливо дистанційно, тобто документи можна надіслати на електронну пошту закладу освіти. Медичні документи, це дуже хвилює батьків, що не встигли пройти медичний огляд. Ми пропонуємо донести до 15 серпня, 15 августа, для того, щоб не навантажувати сьогодні наших лікарів і дати можливість в спокійному режимі батькам пройти з дітьми необхідні медичні огляди. У нас є дуже серйозна проблема сьогодні – нестачі місць в Суворовському та Київському районах. Величезна кількість запитів від батьків, дітей, які мешкають за межами Одеси, бо цього року ми посилили відповідно до закону вимоги до прийому до школи, і директори змушені відмовляти в прийомі в першу чергу дітям, які не є зареєстрованими, не мають права першочергового вступу. Тому, на жаль, в нас розповсюджується практика, назвемо своїми іменами, липових договорів, які змушені заключати батьки. У нас величезна кількість договорів оренди, причому реклама такої послуги сьогодні відверто розташовується у групах в соціальних мережах, і в нас є такі приклади. Ми зараз готуємо звернення до правоохоронців, звичайно, але це одна сторона медалі. Інша, що дітей просто нема куди сьогодні вести, бо кількість дітей з Одеської області, які сьогодні навчаються та виховуються в школах міста Одеси, 16,5 тисяч. Це величезна кількість, такого ніколи не було. За останні 3 роки вона зросла вдвічі. І ми маємо визначити, куди будуть зараховані і де будуть навчатися діти, у яких за місцем проживання просто немає закладу освіти. І така проблема сьогодні є нагальною, ми дуже сподіваємось на спільне її рішення. Що на завершення хочу сказати, що ми продовжуємо забезпечувати заклади всім необхідним для безпечної роботи. Вони повністю забезпечені засобами дезінфекції, дотримуємось температурного режиму. Тому дуже просимо батьків черговий раз, у разі якщо дитина відвідає заклад освіти, і вдома проводити ранковий огляд, і при наявності будь-яких мінімальних ознак не пускати дитину до закладу освіти.